4 гектари водного дзеркала, унікальні дерева, яким по 150-200 років, рештки старовинного маєтку на території, а площа її загальна 17 гектарів. І все це – Ободівський парк. Сьогодні він у стадії реконструкції, яку проводять коштом обласного природоохоронного фонду. Відповідно до опису в реєстрі об'єктів природно-заповідного фонду Вінницької області, Ободівський парк ландшафтного типу було створено у 70-х роках 19-го століття. Офіційний статус йому надали в січні 1960-го. Розташований парк на пагорбі з двома терасами. Серед насаджень – столітні сосни, дуби, софора японська, горіх чорний. Відповідальним користувачем є Ободівська школа-інтернат. Тривалий час вона знаходилась у приміщенні палацу. Парк має велике значення, тому що це є осередок біологічного різноманіття, в якому ми маємо зберегти і флору, і фауну, а разом з тим він є одним із основних осередків для відтворення чистого повітря. У нас знаходиться чудове, прекрасне старовинне приміщення палац Сабанського. Але, на жаль, на даний час воно зруйноване, і ми стоїмо перед руїнами, перед залишком того, що було колись красивим. Роками територію не підтримували у належному стані. Бракувало і фінансів, і людського ресурсу. Зарошене то було, то і ляки валялися туди, як його. Було погано було. А зараз вони повичищали, перечищали мене. І ти нормально вже. І, звичайно, тут були доріжки, тут воно було набагато краще. Такі реалії більшості парків Вінниччини. Щоб врятувати їх, екологи ініціювали програму відродження парків. На протязі 15 років взагалі ніхто ніяких робіт не проводив в жодному парку. У 16-му році було виділено з бюджету кошти на проведення розчистки деяких парків. Критерієм був це соціальне направлення. В Ободівці процес реконструкції в планах, але не абстрактних, а цілком конкретних. Наразі силами місцевих ресурсів взялися за розчистку. Розчищено від сухих дерев частину парку на території 4 гектарів. Далі ми працювали над проектом по видаленню аварійних і небезпечних дерев. Це були кошти сільського бюджету. Спільно з екологами Вінниці ободівчани готують пакет документів на реконструкцію парку. 2018 стане роком його відродження. Юлія Черкашна, Юрій Добровольський, телевізійні новини Вінниччини.